Люди літали, наче кеглі. Так розповідають про теракт ті, хто опинився в епіцентрі атаки. Спочатку багато хто і не розумів, що відбувається. Стрілянину поліції сприйняли за салют. А коли побачили вантажівку, подумали, що водій просто втратив кермування. Олександра Чернишук докладно. 51-річний син Копленд і його 11-річний син Броді – одні з понад 80 людей, що загинули в нічному теракті в Ніці. Батько і син приїхали на південь Франції з американського штату Техас на канікули. Вони, як і сотні інших, напередодні ввечері прийшли на англійську набережну святкувати національне свято – День взяття Бастилії. Гучно грала музика, лунали фейерверки. Більшість спочатку і не відчули небезпеки. Я слухала музику, аж раптом натовп почав рухатися. Спершу я подумала, це пов'язано з музикою. Тоді ми слухали рок. І я подумала, люди танцюють. Нарешті я зрозуміла, що помилялася. Люди кричали. А потім побачила, як музиканти поспіхом покидають сцену. І зрозуміла, щось не так. Вантажівка почала валити людей на землю, як кеглі. Я розвернулася, я не могла дивитися на свою подружку. Я побачила, як вона лежить на землі без свідомості. Коли почалася паніка, люди тікали хто куди. Деякі, щоб врятуватися від вантажівки, пірнали в море. Хтось ховався у під'їздах. Люди губилися в натовпі. Так сталося і з 8-місячною дитиною подружжя Банерів. Вони її просто згубили в натовпі людей. Пост із проханням допомогти опублікували у Фейсбуці. Його миттєво поширили користувачі соцмережі. І дитину знайшли – живу і неушкоджену. Загалом серед загиблих багато дітей і підлітків. Вони саме святкували закінчення іспитів. Нині Ніца у жалобі та страху. Люди спустошені. Дуже шокований. Я справді шокований. Вчора я чув шум, але навіть не уявляв собі такого. Я думав, це якась бійка. Я шокований. Це все. Тим часом додому повертаються українці, які опинилися в епіцентрі подій. Віктор Андрієнков щойно приземлився в Борисполі, розповів, був на англійській набережній. Йому поталанило. За кілька хвилин до салюту чомусь вирішив піти до готелю, вікна з якого саме виходять на набережну. Спочатку пішов салют, а після салюту вже почалися вистріли. Я так як охотник услышав, що це, скоріше всього, автоматическое оружие. Зразу зрозуміло, що це постріли? Ні, непонятно. Тобто крики людей, тобто це був праздник там великий, багато людей було. Одразу після теракту в соцмережах почали з'являтися публікації. Люди висловлюють свої співчуття сім'ям загиблих, а дехто пропонує свою допомогу, наприклад, безкоштовне житло. Олександра Чернишук, новини на Першому.